Три місяці без води живуть мешканці Соболівки. Незважаючи на те, що вода на місто подається у потрібній кількості – понад 30 тисяч кубів на добу. Не рятує від безводдя навіть новенький водогін у кілька кілометрів, що замінили нещодавно. Після довгих пошуків причину знайшли. Винуваті – мешканці сусідніх вулиць, які самостійно керують засувками. Про це на апаратній нараді повідомив директор Словміськводоканалу Олександр Шаповалов. У нас на Лебедєвому моча і на Ізюмську дві задвіжки, які прикривають для того, щоб держати воду, щоб вона подавлювала на Соболівку. Значить, люди їх відкривають. Ставьте туди чоловіка, ставьте якихось волонтерів, знаходите, які будуть дивитися. Ну, вода должна быть. Все сделала. Я, как мэр города, сделала все для того, чтобы там была вода. Загалом комунальні служби міста працюють у звичнім режимі. Вже тривають роботи з попередньої рекультивації звалища. За словами керівника Словуксу Ігоря Шаповала, за тиждень підготують проєкт з повної рекультивації полігону твердих побутових відходів. І про здоров'я. За повідомленням санітарних лікарів, громаду двічі покусали кліщі і аж 15 разів безпритульні тварини.